парк на наш Скажіть, доброго вечора і допрямує трансляція Телемосту Львів, Київ-Луганськ. Ось зараз розповідає Луганськ про те, що їм постійно перешкоджають проводити Євромайдан. Тим всім, хто цікаво дивиться. Але вчора ми досягли невеличку перемогу і витіснили фактично людей, які нам заважали з площі, де ми звикли вже проводити нашу акцію. А сьогодні ми написали близько сотні побажань від луганчан луганчанам і прикрасили гірляндою з цих побажань центральну ялинку нашого міста. От такі у нас події. Ви нас чуєте? Так, нас чуємо і даємо всі ваші зусилля в молодці, що продовжуєте боротьбу. У нас в Києві, ми вас чуємо. Київ підтримуємо Луганськ. Молодці! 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 Приїжджайте до нас в гості. Луганськ, можна для початку, я думаю, ми всі зустрінемося на Майдані в Києві, а також за допомогою телемостів. А яка є ситуація? Наскільки розумію, друга картинка – це у нас Києва. Так, це з Києва. У нас наразі тут є одна людина з Луганська, яка б дуже хотіла передати привіт. Якщо я можу ближче до мікрофона якось. А так чути? Краще? О, так краще. Добре. У нас тут є людина з Луганська, яка дуже хотіла передати привіт Луганську і теж поділитися новинами. Ви не проти з Києва? Здравствуйте, земляки. Я на службі. Тебе звуть Даша, я Віталік. Вітаємо вас. Хочемо звернутися до вас. У нас вже йде трансляція. Давай, все, кидай прямо сейчас. Кидай, потому что мы подключаемся. Вже пішла трансляція? Так, але ще мало користувачів, що треба трохи почекати. Якраз воно збільшиться, поки йде трансляція. Тому, друзі, ми зараз онлайн. Чекаємо, щоб до нас долучилися. 10 хвилин, щоб до нас долучились центральні наші камери спільнобачення, там, де дивляться зараз все, що проходить на Майдані. Ми проводимо зараз теж телемост. Але до нас долучились юні активісти, які будуть розповідати про акції. Я через 5 хвилин з вами, Галина, все повторю. Знову тому ми просто чекаємо 5 хвилин. Погодуйся, що. Так, ближче. Так? Так. До речі, як краще сидіти так? Як тобі хочеться? Ні, просто як для картинки. Нормально, картинка. Зараз показуєш чи ні? Так, тебе показують. Нічого, це молодь. Це все, що вони з нами. Ні, так ось ви якраз дискутуєте, а я... Вони їхня... Мені ж потім сейф? Потім так. Потім просто на стоп і сейф. Все нормально. Ні, так нас зараз по прямому не покажуть. Так, показують. Ви показуєте, так. Передавайте привіт друзям. Де ваші друзі? Привіт, друзі, Кривий Ріг, привіт! А можливо, ще десь якісь регіони міста Києва? Ну, та ні, в Києві, але тут ще поки що мало. Розкажи мені, будь ласка, як тебе звати? А мене звуть Віталій. От. Я на Майдані з 21 числа. 21 листопада. 21 листопада. Ти був в ніч, коли студентів наших влада? На щастя моє особисто, я тоді ночував людей пояну. Ну це супер, тому що саме спільнобачення казала зі сцени всім студентам, що якщо є можливість, ми передаємо сцену опозиції, тому краще вночі піти додому чи до друзів в общежитті, якщо є така можливість. І було б набагато більше студентів, мабуть разів 5. Дуже прикро, що сталася така реакція погана дуже влади на наше студентство.
Але нічого, я знаю, що все сильно ви всі. Вів бандитства. І так, так, слухай. Ага, це у нас тут на сцені построюється. І насправді хотілося б цим великим львівським майданом подякувати усім тим, хто веде боротьбу там, де її вести особливо важко. Тому що ми розуміємо, що у Львові це легко і круто збиратися, а в багатьох місцях у всій Україні це не так легко. Всім тим, хто виходить на майдані, всім Україні, я живу разом. Дякуємо! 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 Ну і також хочемо сказати, що одну важливу річ. Мусимо сказати одну важливу річ. Наш львівський Євромайдан започаткував акцію «Євроїдство разом». Так що ми всіх вас запрошуємо до нас на Різдво, до Львова. Вже є списки людей, які хочуть прийняти вас. Вже є списки людей, які хочуть сюди приїхати, і будемо насправді раді відсвяткувати Різдво єдиною великою родиною тут, на Львівському Євромайдані. Запрошуємо вас усіх! А ми, в свою чергу, запрошуємо всіх на Новий рік до Києва. Приїздіть до нас, і Луганськ, і Львів, і Полтава, і Харків, і Чернівці, і взагалі всі міста. Приїздіть до Києва. А, Львіва, розкажіть, будь ласка, що це у вас там стоїть таке цікаве за форма, схожа на ялинку? Що ж ми не почули на запитання? Це було до Львова? Це було до Львова. Розкажіть, що це у вас за така ялинка стоїть? А це в нас не ялинка, це в нас йолка. А це йолка? Це наша йолка, яка, зараз їм покажемо, так. Це та йолка, яка є символом того всього сміття, того всього бруду, який є ще в нашій Україні, і яке треба якомога активніше з нашого дому виносити, викидати, щоб його тут не було. У нас є і ця ялинка у Львові, але скупила трохи ще. Вона є прикрашена призубами, зірками Євросоюзу, а також справжніми українськими яворівськими іграшками, зробленими і розписаними вручну. Ну а також нас тут ще було і окунало ганьби України. У нас на Майдані постійно відбувається такий інтерактив. І намагаємося цими всіма такими заходами позбутися негативу і вадити до Львова якомога позитивних речей. Супер. А скажіть, будь ласка, чи чули ви про акції, чи є у вас якісь плани на акції на 30 число Луганськ, Львів? Я дуже прошу на сцені, перестаньте грати так голосно, тому що не чути до мосту. Ще раз повторю своє питання. В мене питання до Львова та Луганську. Чи є у вас якісь ідеї стосовно проведення акції 30-го числа? Ось це вже буде місяць, коли розігнали студентів з головного майдану столиці. Я тепер прошу повторіть, будь ласка, ще раз запитання, бо нас не було чути тут. Дивіться, в нас вже місяць буде 30-го числа, коли розігнали студентів з головного майдану столиці. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ідеї, чи будуть якісь акції у ваших містах? Привіт. На жаль, зовсім досить поганий, не чути запитання. Ще раз добре повторю. У нас будуть дуже великі акції 30-го числа. Це буде місяць, як розігнали студентів. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви якісь плани на 30-те число? Луганськ. Друзі, ми вас не чуємо. Ми вас бачимо, але не чуємо. Київ особливо. Львів іноді пробивається. Луганська, так чути? Луганськ. Львів. В
Ви коли дивіться, ви коли не говорите, відключаєте мікрофон, тому що вас звуки на сцені якісь, вони постійно це впливають на загальне. Луганськ, Львів. Чути? Добре, давай. Ми надіємося, що зараз трошечки вже буде зараз чути. Ще раз повторіть своє питання, бо ми вас добре бачимо. Ми не чули, що ви задавали. Зараз мене чуєте? Ви мене чуєте? Львів, Луганськ? Так, чуємо. Ага, я повторюю своє запитання. 30-го числа буде місяць, як розігнали студентів з головного майдану столиці. Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь відбуватися акції, чи... якісь у вас є ідеї стосовно цієї дати та що будуть відбуватися? Я знаю, що точно так буде запитання. Я знаю, що точно буде акція солідарності. І акція, що ми не забудемо. Єдине, що зараз немає конкретної ще інформації, у котрій годині, де і що буде відбуватися. Ну, самі розумієте, в нас все походу онлайн відбувається. І думаю, що завтра ми вже будемо мати остаточну інформацію і зможемо поділитися і з усією нашою громадою, і з вами також. Але цей день не буде залишений без уваги. Занадто він вже знаковий, і наскільки нам відомо, до сих пір є близько 20 осіб, які не були знайдені. Тому мусимо показувати те, що ми не забули, мусимо показувати те, що нам не байдуже, і боротися далі. А чи в Луганську буде відбуватися щось, якась акція 30-го числа? З Луганськом трішки втратили зв'язок з Луганськом зараз. Є вона. Алло, ви нас чуєте? Так, ми вас чуємо. Так, чуємо. Ми розуміємо необхідність якимось чином відзначити цю сумну дату. Але поки що ми не планували. Не планували конкретних дій. Можливо, варто зробити пікет управління внутрішніх справ Луганська, але конкретні дії ми ще будемо планувати завтра на 30-те. Дуже добре було б спробувати показати ці події, які сталися в Києві в ніч 29-го на 30-го луганчанам на площі, на екрані, але якщо через те, що протидія нам тут дуже велика, ми не впевнені, що ризикнемо ще раз обладнанням. Як ми кажемо, комп'ютерів в нас залишилося лише на дві таких публічних акцій. Львів, можливо, якось будемо допомагати Луганську? Луганську, чи потрібна вам якась допомога? Розкажіть, чи можемо ми вам допомогти? Допомога. Що ми зможемо зі Львова теж вчити, бо будемо знати. Допомога нам потрібна, бо у нас не так багато і наші власні ресурси доволі обмежені. Нам потрібне обладнання, яке ми можемо використати під час наших акцій. Причому обладнання таке достатньо мобільне з одного часу, з одного боку, а з іншого боку таке, яке дасть нам потужний звук. Я думаю, що от ми зараз думаємо над тим, щоб